До Дня фізичної культури та спорту у Свалявському районі проводилась традиційна спартакіада з-поміж учнівської молоді. В змаганнях взяли участь представники 21 школи Свалявського району. Виборювали першість школярі серед таких видів спорту, як міні-футбол, волейбол, перетягування канату, настільний теніс, легка атлетика, шашки та шахмати. Я дуже радий, що нам вдалося всі школи зібрати. Є хороші призи. Учасникам кожна команда, кожна школа дістане по футбольному м'ячові, по волейбольному м'ячові комплект для настольного тенісу і для шахмат і шашки. У підсумку 20 шкіл з 21 отримали призові місця. Для мене спорт – це життя. Я дуже давно займаюся спортом, я здорова, у гарній формі, дуже добре себе почуваю, тому спорт – це для мене дуже важливо. Серед учнів шкіл перших-третіх ступенів у загальнокомандному результаті перемогла команда гімназії, яка на декілька очок обіграла Плосківську ЗОШ перших-третіх ступенів та Свалявську школу номер 2, які відповідно зайняли друге і третє місце. Серед школярів загальноосвітніх шкіл перших-других ступенів перше місце виборола Стройницька ЗОШ, друге – Сусківська, третє – Пасіцька. Захід проводився за підтримки депутата обласної ради, голови Федерації футболу Закарпаття Михайла Ланя, який у свою чергу подарував спортивний інвентар усім представникам у змаганнях. Я дуже радий, що ми сьогодні організували таку зустріч. Я думаю, що сьогодні переможців буде дуже багато.